Політика.ua на каналі Рада вітає. Обговорюємо питання єдиної української помісної церкви. Гостем нашого ефіру є директор департаменту у справах релігії та національностей Міністерства культури України Андрій Юраш. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. І будемо говорити про звернення української держави до Варфоломія, щоб надав Томас для створення в Україні самостійної автокефальної церкви. От, власне, більшість на сьогодні говорить про те, що це стане своєрідною перемогою для України, для об'єднання українського суспільства, саме основа об'єднання церков. Взагалі, наскільки важливим на сьогодні є таке рішення? На мій погляд, ця проблематика є важливою не лише в сучасному контексті політичних, якихось навіть суспільних загальних процесів. Це є проблематика, яка важлива взагалі в історичному контексті України. Питання автокефалії і створення помісної церкви виникало ще з початку 17 століття. В часів Петра Могили. Воно стояло як одним з наріжних в період 17-20-х років 20-го століття, коли виникла українська державність, тоді було кілька спроб це реалізувати. Знов була спроба в часи Другої світової війни. І от від 1989 року є намагання реалізувати цю ідею. Так що за всі ці історичні періоди, які я дуже конспективно накреслив, ми зараз найбільше наблизилися до очікуваного результату. Пане Андрію, от дивіться, тоді було стільки спроб, про які ви щойно зазначили. От, власне, для того, щоб це було реалізовано, насамперед, від чого це залежить? Тут кілька є обставин, кілька найважливіших умов. По-перше, абсолютно чітке розуміння політичного керівництва держави і відповідне апелювання до церкви, яка має можливість і право надавати цю автокефалію. Визнавати, бо в даному українському контексті в нас вже існують дві щонайменше церкви, які мають автокефальний де-факто статус. Їм треба об'єднатися і отримати визнання з боку інших церков. Отже, це перша умова. Держава розуміє проблематику і звертається через звернення президента до Вселенського патріарха Варфоломія. Друга умова. Тобто це звернення підтримує Верховна Рада, потім звертається. Так, звичайно, є, отже, логіка така. Українська держава на рівні своїх чільників має продемонструвати одностайність у підтримці цього процесу. Угу. Були вже попередні жести. Президент зустрічався з патріархом Варфоломієм, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, всі вони були в Стамбулі і мали розмову із Вселенським патріархом. Тепер є спроба це все документувати. Звернення президента, підтримане парламентом, і відповідно воно ретранслюється до престолу Вселенського патріарха. Пане Андрію, дивіться, ми говоримо про те, що одностайність має бути серед політиків насамперед, а от власне серед церков. От, прошу, давайте послухаємо коментар у нашій студії з цього приводу зробив Диму, Валерій Диму. От, давайте послухаємо, що він зазначив. Якщо є вже звернення практично єпіскопів Київського патріархату, якщо їх підтримують єпіскопи Української автокефальної православної церкви, то думаю, що і тим людям, які розуміють суть того, що відбувається в Україні, розуміють необхідність і розуміють, скажімо, запит українських громадян на створення єдиної автокефальної православної церкви, помісної церкви, то я маю на увазі зараз ті люди, які є вірні зараз Московському патріархатові, думаю, що вони підтримують це звернення, а нашим політикам, як я вже сказав, треба визначатися, чи вони обирають сторону ворога, чи вони обирають сторону тієї держави, тих громадян, чиїми громадянами, представники при владі вони є. От, власне, таке розуміння серед політиків є. А чи є розуміння сьогодні серед релігійних організацій, зокрема, якщо говорити про Московський патріархат? І оце, власне, те, що ви зараз запитуєте, це, власне, друга передумова і обставина визнання і позитивного вирішення цієї проблематики. От яку тут очікувати реакцію, пане Андрію? Чому, наприклад, ми не підходили так близько до вирішення цього питання впродовж останніх... Хоча спроби серйозні були. Були дуже серйозні, але розділення в православному середовищі з 89-го року, з 92-го року є вже три помісні церкви в Україні. І от чому ми не наближалися? Тому що не було порозуміння у церковному середовищі. І завжди ніхто, навіть з опонентів ідеї автокефалії, не заперечував можливості і потреби для України її отримати. Але казали, оскільки немає єдності, значить немає можливості її реалізувати. Бо кому надавати цю автокефалію? Що от
ми такі маємо, шанси зараз? Що ми маємо зараз? Дивіться, от і шановний політолог про це наголошував. Є одностайність Київського патріархату, є повне порозуміння з автокефальною церквою. Угу. Отже, це є вже 52 єпископа українського релігійного простору, які підписалися під одним і тим самим зверненням. До цього часу, за всі роки незалежності, такого порозуміння в церковному середовищі не було. І другий крок, звичайно, це потреба знаходити якісь моменти, які поєднують і взаємопідтримку з боку єпископів Української православної церкви, яка перебуває в єдності з Московським патріархатом. Тут є різні моменти. Є частина духовенства, яка категорично не сприймає цієї ідеї, і ми повинні розуміти, і вони однозначно є частина єпископів. Тобто тут позиції поділилися, вони різні, да? Які готові. Дехто готовий вже вступати в цей процес і підтримувати навіть на цьому етапі. Значна частина готова приєднатися до процесу, коли вже буде реалізована ідея автокефалії, принаймні на рівні оцих двох церков Київського патріархату і автокефальної церкви. Коли ця майбутня структура отримує канонічний статус, я абсолютно переконаний, що значна більшість віруючих і духовенства Української православної церкви єдності з Московським патріархатом приєднається до цієї еклезіальної платформи, до цієї майбутньої визнаної помісної церкви. От, пане Андрію, дехто сьогодні скептиків от з приводу цієї ідеї об'єднання, да, церков, говорить про те, що можливий розкол в такому випадку, якщо це об'єднання відбудеться без Московського патріархату. Ну, що значить розкол? Ми зараз маємо розділене православ'я. Це ж не то, що ми маємо єдину церкву і ми дискутуємо, чи вона може отримати, чи не може отримати. Навпаки, ми говоримо про об'єднання. І мета цього процесу – об'єднання усіх, хто визнає і підтримує ідею автокефалії, канонічної автокефалії. Це є однозначно всі віруючі, які зараз складають парафіян Української православної церкви Київського патріархату, автокефальної церкви, і дуже значна частина тих, хто сьогодні ще є парафіянами УПЦ в єдності з Московським патріархатом. Є надзвичайно показова соціологія фонду Разумкова, яка показує, що з загального числа віруючих, які себе зараз ідентифікують з УПЦ, 47%, вибачте, 42% не бачать іншого шляху для своєї церкви, як далі підпорядкування Московському патріархатові. Але 37% однозначно хочуть змінити своє підпорядкування із юрисдикції Московської на іншу. Певна менша частина готова вже вливатися в Київський патріархат, і більша трохи частина з віруючих УПЦ сьогоднішніх абсолютно готові підтримати ідею об'єднаної помісної церкви. Єдиної тобто, церкви. Насправді, утворення, легітимізація, визнання помісної церкви – це рух до об'єднання, до консолідації. Тому ті, хто говорить про якісь сценарії роз'єднання, насправді, це є спекуляція, це невідповідність реаліям того, що ми насправді маємо, що ми моделюємо, що має статися. А пане Андрію, а чому це питання єдності, да, от саме зараз, знову на порядку денному, на часі? От наскільки можна говорити, наскільки є реальним реалізувати оцю ідею, втілити у життя от саме сьогодні? Будь-яка ідея, навіть така гарна і беззаперечна ідея єдності, вона має певні межі, і ми це розуміємо. В Україні є і залишиться частина тих віруючих православних, які себе бачать із Московським патріархатом. І вони отримують таке право. Ніхто не каже, що хтось буде завтра вже насильно чи якийсь інший спосіб їх приєднувати до церкви. Адже, дивіться, стоїть питання, от, власне, чуть-чуть уточню, да, зовсім трошки. Ми сьогодні маємо гібридну війну з Росією, і одним із елементів це також релігійний момент, от релігійна війна також. Однозначно, але Україна от, демократична. Чи зможемо ми в цій війні, хоча б релігійні, да, перемогти, об'єднати, все ж таки отримати цю єдину помісну церкву, адже, мабуть, Кремль буде все робити можливе для того, щоб цього не здійснилося. Ви стільки гарних думок, що я зараз намагаюся відреагувати на кілька з них. Абсолютно з вами згідний.
Україна демократична держава, плюралістична, і вона має гарантувати свободу совісті. І всі міжнародні моніторингові місії це підкреслюють. Тому ніякого пресингу не буде. Це перше. Друге, що мета об'єднання і в яких рамках? Об'єднати і переформатувати релігійну площину сучасної України. Зараз формально більш чисельною православною юрисдикцією є та, яка знаходиться в канонічному підпорядкуванні Московського патріархату. Якщо буде реалізована ідея помісної церкви, я переконаний, абсолютна більшість і в соціологічному, статистичному вимірі за особистими симпатіями і переконаннями віруючих, за чисельністю громад, тобто за інституційною мережею, вона буде об'єднана навколо цієї визнаної помісної церкви. Тобто, насправді, це рух до консолідації нації, до об'єднання і реалізації отієї беззаперечної ідеї, яку всі обговорюють. Спекуляції будуть. І останнє, власне, що погоджуюсь 100%, що буде шалений спротив. На всіх рівнях, на рівні організаційному, вже деякі от народні депутати вчора озвучували темники, які розсилаються з різних, наприклад, на РІСУ було народного депутата Денисенка опубліковано це повідомлення про те, що вже розсилається духовенство, як працювати, наприклад, навіть з народними депутатами, щоб вони не підтримували цю ідею, як на них впливати, які аргументи, як це пояснювати. Ну, це ідеологічний рівень. Є, звичайно, і практичні, конкретні організаційні моменти, які, я думаю, будуть присутні, в них ніхто не сумнівається. Але суспільство змінилося. І вже суспільна думка, домінуюче суспільне сприйняття цього процесу, воно є безальтернативним. І я думаю, що і депутати, які підтримали це звернення, які будуть голосувати наступні закони і доповнення до закону про свободу совісті та релігійні організації, які стоять на порядку денному, вони будуть дуже відповідально ставитись до свого об'єктивного депутатського завдання. Пане Андрію, ви говорите про те, що тиск буде продовжуватися і шалено, а власне тиск на Варфоломія буде відчуватися на Вселенського патріархату? Звичайно. Сьогодні дехто з експертів говорить про те, що він такий залежний фінансово від Росії, від Кремля. Ну, я не думаю, що це також не відповідає дійсності. Вселенська патріархія, патріарх Варфоломій є досить впевнено, має позиції у плані якогось статки. В нього дуже широка діаспора грецька по всьому світі. Найбільше. Тоді чого очікувати від нього? Але, адже саме від нього ми очікуємо тиск на позитивне буде. Вирішення питання Української помісної церкви. Навіть ті коментарі, які з'являлися останніми днями, фактично вони мали дискредитувати і підірвати довіру до патріарха Варфоломія. Ті, що в Україні з'являлися, вони ж ретранслюються, вони ж повідомляються. Я думаю, що є канали повідомлення і впливу перенесення цих меседжів. Деякі політики, деякі аналітики, церковні діячі в Україні, вони розпочали свідому целенаправлену кампанію дискредитації. І, наприклад, одна з тез, що патріарх Варфоломій, як предстоятель першої за честі в православному світі церкви, церкви матері для України, не має права особисто надавати автокефалію. Що це має бути на якомусь загальному соборі. А як насправді це має бути? Я думаю, однозначно, Україна визнає, і українські ієрархи своїм листом визнають, що Константинопольська церква, Вселенський патріархат, є церквою-матір'ю. І просять у глави цієї церкви отримати цю канонічну автокефалію. Він це має зробити. Звичайно, потрібно визнання з інших боку інших церков, але це вже на другому етапі. Ось, наприклад, в 70-х роках Московська патріархія надала автокефалію Американській церкві. І навіть не всі, так само, не всьому загалові православних, які живуть у Сполучених Штатах, а тільки тій частині православних, які розвинулися із юрисдикції, яка існувала в Сполучених Штатах на базі російської традиції. Вселенський патріархат не визнав. І грецькі церкви світу не визнали. Цю автокефалію, наприклад, Американської церкви, визнали тільки російська церква і тогочасні її сателіти. Тобто православні церкви, які мали центром і перебували в країнах колишнього соціалістичного табору. Там болгарська, польська, сербська церква, наприклад. І це ми маємо такий феномен. Звичайно, Україна хоче і буде прагнути визнання загального. Я допускаю, що будуть дуже широкі рухи для того, щоб мінімізувати
цей і затримати процес визнання з боку інших церков. Але це процес, який все одно зупинити не можна. А скільки, от на вашу думку, які прогнози, скільки по часу може тривати сам процес визнання української автокефалії? Наскільки я розумію, сам розгляд цього питання буде досить швидко, в травні, що найближче. Чи буде вже прийнято в рамках розгляду, це інше питання. Угу. Але надзвичайно важливим для України буде сам факт, що Вселенський патріархат, синод Вселенського патріархату приймає, розглядає, тобто не лише десь на рівні найзагальніших декларацій визнає Україну своєю канонічною територією, але вже й визнає, декларує і реалізує право впливати на процеси в Україні. І таким чином заперечує право Московської церкви це робити. Пане Андрію, а тепер давайте пояснимо, от, власне, сама ідея от створення. Переходимо, наприклад, до етапу створення єдиної помісної церкви. Що це, власне, означатиме для прихожан, які там звикли ходити або автокефальну церкву, або в церкву Київського патріархату? Модель, яка, на мій погляд, мала би в цій дуже складній українській ситуації виникнути, це на першому етапі абсолютне визнання існуючих інституційних мереж, які є в Україні. Що я маю на увазі? Ситуація в православному середовищі в Україні така, що, наприклад, в одному обласному центрі, а інколи і в обласному, і в кількох районних центрах існують кілька кафедр, тобто єпархіальних управлінь і єпархії різних церков. Для того, щоб не робити проблему в стосунках між ними, для того, щоб не накопичувати якийсь оцей негативний потенціал міжособистісного спілкування, треба на першому етапі зберегти ці існуючі структури, а потім уже далі віруючі духовенство повинно між собою спілкуватися, погоджувати моделі об'єднання, щоб це було без завдання будь-яких прикрощів, щоб це було вільний рух. І я думаю, що це вже об'єднання в певні консолідовані структури, це буде завдання для України на другому етапі. І воно може зайняти багато десятків років. І я трагедії в цьому не бачу. Ну, знаєте, щоб головне, щоб не було такої боротьби, як ми бачимо між Київським патріархатом і Московським, коли, знаєте, перетягування, чий же ж це храм, і які віряни можуть сюди ходити, а яких виганяють начебто зі зброєю представники тих чи інших там батальйонів, об'єднань військових. Ну, насправді, ну, також це Московська патріархія розповсюджувала останнім періодом, останніми днями буквально таку інформацію, яка сталася на Рівненщині у храмі. Ну, це про село Птича йшла мова, було розповсюджено, що нібито храм захоплений бойовиками якихось, я навіть які не хочу виганяли прихожани з храму зі зброєю. Я не хочу навіть називати тих військових об'єднань. Насправді, як журналісти показали, переглянули всі камери відеонагляду, там подібного нічого не було, але ж заява московська там, ну, ми бачимо, як це використовується для ідеологічної війни. Це дуже яскравий приклад. Зайшли чотири місцеві жителі, так, вони зрізали болгарками замки, зайшли, але це місцеві мешканці, парафіяни того ж храму, які мають абсолютно таке ж саме і навіть більше право, ніж будь-хто інший, тому що вони репрезентують більшість громади в цьому конкретному селі на Рівненщині, в селі Птича. Ну, от, власне, дивіться, ще такі звучать на сьогодні питання, що згідно Конституції церква відділена від влади, і чи повинна влада, власне, втручатися у справи церкви, що начебто тільки церква повинна на своєму рівні визначити, чи хоче вона об'єднуватися, чи ні? Знаєте, є дві категорії людей, які ретранслюють цю думку. По-перше, ми майже не почуємо цих думок від церковних діячів. Тому що будь-який церковний діяч, який хоч колись вивчав церковну історію, розуміє, жодний процес у жодній країні світу, процес, я маю на увазі, утримання автокефалії, не відбувався без участі держави. Тому церковні діячі дуже обережно ставляться до цього аргументу. Друга категорія тих, хто ретранслює цю думку, це політики. Вони або не розуміють реалії еклезіального життя православної церкви, або світомо маніпулюють і підтасовують факти. Я тільки одне назву момент. Стаття 30 Закону України про свободу совісті та релігійні організації. Цитую майже дослівно. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує політику у сфері релігії, можна тлумачити, як всі виконавчі структури і різного рівня, мають сприяти релігійним організаціям у налагодженні їхніх міжнародних контактів та зв'язкам із міжнародними релігійними центрами.
Тобто, що виконує українська держава? Вона налагоджує і сприяє налагодженню контактів найбільшої частини українських віруючих, які хочуть мати помісну церкву із закордонним релігійним центром з Константинополем. Тобто, якщо в цілому, наприклад, оцінити ситуацію на сьогодні, от наскільки церква відокремила від держави? Церква у нас однозначно живе за своєю траєкторією, але держава і церква, виходячи із своєї сутності, із своєї природи, не можуть не перетинатися, не можуть не мати певних точок дотику. Церква будь-яка потребує співдії держави в реалізації своїх завдань. Наприклад, держава допомагає протестантським церквам реалізовувати соціальні проекти, доставляти і розподіляти допомогу гуманітарну чи якусь соціальну. Це є втручання держави у справи церкви? Ні, це сприяння. Наприклад, церква адвентистів 7-го дня дуже практикує, займається медичними практиками. І держава допомагає налагоджувати цю медичну опіку над відповідних створених центрах. Це втручання держави? Ні, це сприяння. Держава допомагає, наприклад, церкві Свідків Єгови доставляти велику кількість літератури для поширення. Це втручання? Так само і в цьому випадку це не є втручання, це є об'єктивне сприяння в реалізації завдань, які ставить конкретна релігійна організація перед собою, перед своїми віруючими і в контексті суспільного розвитку нашої держави. І знову ж таки, повертаючись до моделі єдиної помісної церкви, ви говорите про те, що це не один рік, період довготривалий, в декілька етапів. І все ж таки, дивіться, об'єднуються дві церкви, автокефальна і Київського патріархату, частина вірян, які від Московського патріархату вже сьогодні ці 37% хочуть перейти до Київського патріархату. А от, власне, коли ми говоримо про створення і будемо бачити в українському суспільстві такої єдиної помісної української церкви, але частина тих вірян, які залишаться в Московському патріархаті, взагалі, от що буде з цією церквою? Як вона буде тоді визначатися зі своїм статусом в українському суспільстві? Їхнє... Тобто буде існувати єдина українська помісна церква і паралельно частина... Я думаю, що Українська церква Московського патріархату? Так, я думаю, що це будуть реалії, оскільки є частина духовенства, і це приблизно від 17 до 21% від православних віруючих, які категорично не хочуть сприймати ідею помісної церкви. Так само, як ця більша частина має зібратися на свій собор і визначити розвиток помісної канонічної церкви, так само і ця частина духовенства і віруючих, які хочуть залишитися в юрисдикції Московського патріархату, мають зібратися і визначити, в якому статусі вони хочуть існувати. Наприклад, просити автономію в Московського патріархату, чи залишитися екзархатом, як це було, наприклад, в радянські часи, чи мати такий великий ступінь автономності, самостійності, але він не дефінійований якимись церковними категоріями, як є зараз. Чи може взагалі бути конкретними єпархіями, прямо підпорядкованими Московському патріархату? Це буде завдання для самих віруючих визначити, дефініювати своє перебування в Україні і стосунки з Москвою. Ну, принаймні, це вже і віруючі, і церкви будуть визначатися самі. Головне, що основа буде для цього створена. Головне, що кожен віруючий в Україні, чи той, хто хоче бути з Москвою, чи той, хто хоче бачити і бути, і відчувати себе частиною помісної церкви, отримає таке право. Це конституційний обов'язок української держави забезпечити отаку реальну свободу віросповідань. Дякую за цікаву розмову. Андрій Юраш, директор департаменту у справах релігії національностей Міністерства культури України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що ви були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, ви будете знати набагато більше. Дякую.